Ассаляму алейкум, хайрлы шамлар. Добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите марафон «Сейф АТР. Голос Крыма» мая будет в эфире, в рамках которого мы обсуждаем основные новости сегодняшнего дня. Наш эфир я хочу начать со следующего информационного сообщения. Президент Украины Владимир Зеленский назвал российский референдум в Крыму в 2014 году фейковым и заверил, что власти Украины прилагают усилия для возвращения контроля над оккупированным полуостровом. 7 років тому Росія влаштувала фейковий референдум в Криму. Україна вперше після незаконної анексії підготувала стратегію деокупації і реінтеграції півострова. Ми об'єднуємо світ на базі Кримської платформи, щоб повернути Україні українське. Служба безопасности Украины также напомнила, что 7 лет назад в Крыму состоялся непризнанный Украиной мировым сообществом референдум. Там отметили, что референдум проходил под дулами автоматов. Кримський референдум під дулами автоматів став волевиявленням російських окупантів, але не українського народу. 16 березня 2014-го весь світ був свідком злочину, за який Росії обов'язково доведеться відповідати, тому що Крим – це Україна. Великобритания не признает результаты так называемого крымского референдума. Об этом на своей странице Twitter написала посол Великобритании в Украине Мелінда Сімонс. 7 років тому Росія провела фіктивний референдум, намагаючись узаконити свій незаконний контроль над Кримом. Британія ніколи не визнає цієї кричущої неповаги до українських і міжнародних норм. Наше послання залишається чітким. Росія має повернути Крим Україні. Государственный секретарь США Энтони Блинкен в 7-ю годовщину непризнанного миром референдума призвал Россию вернуть Украине контроль над оккупированными территориями и немедленно освободить всех политических заключенных. Через 7 років після бутафорського референдуму захоплення Криму Росією досі є незаконним. США не визнають і ніколи не будуть визнавати незаконну окупацію Криму Росією. Крим – це Україна. Ми закликаємо Росію негайно припинити окупацію Криму, звільнити українських всіх політв'язнів, яких вона незаконно утримує, і повернути Україні повний контроль над півостровом. А вот российские власти утверждают, что исключают любую возможность проведения нового референдума о статусе оккупированного Крыма. В частности, по словам Пескова, так называемый референдум в Крыму якобы был законным с точки зрения международного права и украинского законодательства. В то же время он исключил возможность нового референдума. Это будет являться нарушением основного закона Российской Федерации. Поскольку речь о нарушении основного закона РФ идти не может и не должно, то подобную даже эвентуальную возможность такой постановки вопроса мы не обсуждаем. Володимир Цибулько, політолог, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Володимире, вітаю вас, салям алейкум. Вітаю, салям алейкум. Пане Володимире, чего мы добились за последние 7 лет в направлении деоккупации полуострова? Ну, серед здобутків те, що під силу Україні, це економічна блокада і відключення електроенергії і води, але без тиску активістів, і в тому числі кримсько-татарських активістів, в першу чергу, навряд чи влада так швидко погодилася б на ці дії. Далі, що змогла зробити країна в часи Порошенка, це провести цілий ряд успішних судів на міжнародних майданчиках по відновленню чи по компенсації втрат бізнесу на території Криму. За останні 1,5 роки активність щодо судових претензій по втраті активів українських зменшилася. Натомість створення Кримської платформи – це більше декларативна акція, яка повинна не стільки продемонструвати зусилля України, скільки показати глобальну солідарність з Україною. Але хочу нагадати, що глобальна солідарність з Україною, вона демонструвалася, і активність її в часи Порошенка була набагато вищою. Хочу нагадати, наприклад, що ініціатива Фонду відновлення Донбасу була підтримана
в першу чергу партнерами по нормандській четвірці, ну не Росією ж, звичайно, але французами і німцями, тобто готовність інвестувати в відновлення інфраструктури. І разом з тим, наприклад, були відверті невдачі, коли Україна не змогла нічого протиставити компанії Siemens, яка незаконно ввезла на окуповану територію війни. Ну а насколько вот в результате вот этих всех шагов нам удалось утяжелить содержание Крыма для Кремля? Так, це поки що єдиний інструмент, який застосовує Україна, це фактично обтяження Росії, перетворення Криму в гирю, яка і потопить всю економіку Росії. Мені здається, що на тлі глобальних санкцій проти Російської Федерації завжди українській владі дорікали, що самі кримські санкції, вони не такі вагомі, вони не такі переконливі. Але Російську Федерацію, враховуючи те, що це авторитарний режим, і він під зовнішнім тиском тільки перетворювався в ще дикіший авторитаризм, ніж був на початку агресії проти України, російський режим як жаб потрібно варити повільно, щоб вона не вискочила. Тому гра ведеться гра ведеться на створення умов відставання технологічного і, по суті, вивалювання із великої двадцятки Російської Федерації. З великої сімки вона, вісімки, 7 плюс формат, вона випала у зв'язку з агресією. Тепер наступне завдання – виключити Росію із глобального клубу, тобто 20 глобальних экономичных лидеров Украины. А что это дает? Вот насколько это сильный удар по России? Ну, исключат ее. Что дальше? Це перетворює Росію у відсталу країну. Вже зараз, наприклад, експорт Російської Федерації зерновий і сільськогосподарський перевищує вдвічі, навіть втричі вже експорт озброєнь. А колись експорт озброєнь був одним із головних продуктів експортних Російської Федерації. Тобто Росія перетворюється із доволі технологічної країни в країну з більше аграрним ухилом, просто ресурсною країною, яка або експлуатує надра, або експлуатує, так би мовити, землю. Росія, найголовніше, що Росія усувається з збройних ринків, Росія видавлюється навіть із цивілізованих ринків вуглеводнів. Хочу нагадати, що, наприклад, на початку російської агресії деякі країни Європи залежали від російського газу і нафти, а газ – це невелика частина. Алло? Експорті газу в рік, останні роки. А на експорті нафти в 10 разів більше. Тому десь 120, 140, 120 миллиардов. А что это значит для экономики? А что это значит для экономики России? Насколько это является мощным ударом? И как долго еще может хватить ресурс России? Дивіться, російський бюджет відсотків на 67 формується із експорту вуглеводів. Угу. Тобто, якщо в Україні є така глобальна залежність від атомної енергетики, коли в Україні більше 60% генерується електроенергії на ядерних станціях, то російський експорт залежить, в Україні, до речі, більш диверсифікований експорт, але все-таки, знову ж таки, в українському експорті зерно і сільгоспродукція складає тепер левову частку. А в Росії це, в Україні метал, газохімія, міндобрива і сільгоспродукція. В Росії це нафта, нафтопродукти, газ, озброєння і продукція сільського господарства. Вот вы упоминали Крымскую платформу. Сегодня на брифинге министр иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба сказал, что
Он уже пригласил главу МИД Словении, с которым он провел сегодня встречу, принять участие Словению в Крымской платформе. Давайте послушаем эту цитату и обсудим с вами Крымскую платформу и ее перспективы. Цей план заходів складатиметься з двох блоків. Перший – це внутрішня політика, і друге – це те, що треба зробити у зовнішній політиці. І за міжнародний аспект буде відповідати Міністерство закордонних справ. Ну и в частности он сказал, что стратегия деоккупации и реинтеграции оккупированного Крыма будет состоять из двух блоков, что мы услышали с вами выше. Ну а Россия, вы наверняка слышали вчерашнее заявление Захаровой, и она сказала, что любые действия Киева по возврату себе контроля над полуостровом Крым являются нелегитимными и будет воспринято как угроза территориальной целостности России, посягательство на ее территориальную целостность. Но насколько можно серьезно воспринимать эти заявления? Росія країна-злочинець, не хуліган, а злочинець. І коли весь світ іде в ногу, то Росія, виявляється, йде, точніше, весь світ не в ногу, тільки Росія в ногу. Це виглядає комічно. Росія справді виглядає доволі комічно, але тим не менше доволі загрозливо. Тобто це така поведінка, колись Османською імперією називали хворою людиною Європи. Тепер хворою людиною Європи є Росія, оскільки вона займає величезну частину європейської території, але разом з тим поводиться зовсім нецивілізовано. І поки існує Путін і путінський режим, від Росії нічого чекати доброго не варто. Тому проти Росії мусять застосовуватися досить жорсткі санкції по видавлюванню її, скажімо так, по неможливості створити Росією реальних загроз як на ринках енергетичних. Колись Росію пробували перетворити в енергетичну імперію, яка гнула б свої порядки, принаймні на європейському ринку. За період протистояння з Україною більшість європейських країн диверсифікували джерела своїх енергоресурсів, і зараз жодна країна Європи не залежить жорстко від російської нафти чи газу. Це легко диверсифікується, легко переключається. Основні шляхи транзиту Каспійської нафти і газу тепер здійснюються через Туреччину, і Туреччина виступає більш гарантованим транзитером для Європи і нафти і газу, особливо для Південної Європи. Разом з тим ми бачимо, наскільки складним завданням є партнерів України по Нормандській четвірці розіграти оцей російський гамбіт. В чому справа? За період введення санкцій проти Росії німецька і французька економічна присутність на російських ринках зростала. Вона з моменту початку окупації проти України зросла приблизно на 15% і Німеччини, і Франції. За цей час Франція встигла викупити, наприклад, автозавод УАЗ, французькі компанії. Тепер це вже французький холдинг. Разом з тим 5 тисяч компаній німецьких, які присутні на російському ринку, вони ж ніде не дівалися. І вони все-таки мріють про відновлення експорту в Росію. Хоча купівельна спроможність Росії, російських компаній не така висока на сьогоднішній день. Взагалі торгівля. Коли українці кажуть, що Європа мало робить для України, то хочу сказати таку річ. Торгівля з моменту агресії проти України, торгівля Європейського Союзу провідних країн Європейського Союзу із Росією скоротилася вдвічі. Уявіть собі, від 480 мільярдів євро до 240-220 навіть мільярдів євро. Уявляєте, вдвічі скоротилася економічна активність. Це дуже це вражаючі показники. Да, ну и плюс, получается, эти страны бьют сами по себе в том числе. Росіяни насправді, скажімо так, Європа дуже швидко диверсифікувала ринки
вона переключилась на інші ринки, і там, де є скорочення із Росією, це все компенсувалося на інших ринках. Європа демократія, Європа гнучка, Європа підготовлена. Європейські компанії дуже швидко міняють номенклатуру продукції, аби тільки заробляти на всіх можливих ринках. Да, но при всем при этом они не отказываются от строительства Северного потока-2, и Германия всячески пытается даже договориться с новой администрацией США, чтобы те дали им возможность достроить Северный поток-2. Как тогда объяснить это? От я власне про це заговорив на початках, що найскладніше якраз нашим партнерам по Нормандській четвірці, бо їхня економіка, вона все далі і далі заглиблюється в Росію, вона займає ці плацдарми, розширюється там, але це значить, що політики французькі і німецькі будуть грати за правилами свого бізнесу. Тобто політики не можуть всупереч волі бізнесу жорстко протистояти їхнім можливостям завоювання російських ринків. От в чому є складність. І коли ми хочемо чогось неймовірного і швидкого, насправді швидкий шлях для досягнення національних цілей українських, тобто відновлення території, це важка кровопролитна війна. Інший шлях – це шлях дипломатії, економічного тиску. І, як ми бачимо, Радянський Союз розпався не внаслідок війни, Радянський Союз розпався внаслідок санкцій. Росія зараз дуже крихка держава, вона, треба розуміти, внутрішні процеси в Росії, які на поверхню російське телебачення, російські медіа не дуже виносять, але виносять економісти в першу чергу, тому що про політичний процес в авторитарному режимі ніхто не говорить. Але найкраще демонструють оці всі, скажімо, хиткість ситуації Росії саме економісти. Хочу нагадати, що десь 70 суб'єктів Федерації Російської закредитовані більше, ніж на 100%. Є області, які на 250% закредитовані відносно валового продукту. І в цій ситуації, це вже було з 11-го року, економіка Росії вже, можна сказати, 10 років економіка Росії не росте. Вона не росла до 13-го року, до 14-го, і потім агресія проти України, захоплення Криму, і оці всі демонстративні акції з побудовою мосту, з варварським абсолютно нищенням пам'яток Криму і будівництвом інфраструктури Криму, яка за якістю своєю вона, от ми пригадуємо цю автодорогу Таврида, називають дорогою смерті, тому що там постійно за відсутності знаків розділових, за відсутності світлофорів стаються постійно така кількість аварій, що це просто на нормальних дорогах так не трапляється. Не кажучи вже про розграбування курганів і всього іншого. Скільки там чорні археологи попрацювали, це просто Крим випотрошили під виглядом будівництва доріг і нового житла і ще чогось. Это правда, пане Володимире. Пане Володимир, у нас просто ограниченное эфирное время, к сожалению. Я хочу успеть еще обсудить несколько вопросов и тем, в частности, успеть обсудить еще одну оккупированную территорию, а именно Донбасс, и подключить к нашему эфиру сейчас Алексея Гетьмана, військового експерта, ветерана російсько-української війни. Он с нами сейчас на прямой связи. Пане Олексію, вітаю вас. Салям алейкум. Салям алейкум. Да, советник главы украинской делегации в трехсторонней контактной группе в Минске Алексей Арестович уверяет, что план Франции и Германии по регулированию ситуации в Донецкой и Луганской областях на уровне нормандского формата не уникальный по содержанию, но он уже готов и есть. Давайте послушаем весь его. Цитату Алексея Арестовича я попрошу вывести нашего редактора.
Цей план – це ніщо інше, як спроба прив'язати до календаря конкретні дії для виконання угод, досягнутих в нормандському і мінському форматах. Тільки ця пропозиція вже французької та німецької сторін, з невеликими правками з нашого боку. З ініціативи Франції та Німеччини були представлені так звані кластери перемир'я. Вони не сильно відрізняються і є розвитком всіх тих домовленостей, які були раніше досягнуті в межах нормандського і мінського форматів. Там нічого принципового нового немає і тим більше немає перетину червоних ліній. Что касается ситуации на Донбассе, Москва готова защищать безопасность русскоязычных жителей. На вопрос о том, готова ли Россия нанести военный удар по подконтрольным Украине территории при эскалации на Донбассе, пресс-секретарь Кремля Дмитрий Песков сказал это и призвал ориентироваться на официальные заявления. Вы обращаете внимание на публикации в российских СМИ, но все-таки ориентируйтесь на официальное высказывание и всегда исходите из того, что России очень важна безопасность людей Донбасса, которые говорят на русском языке. Пане Алексею, мы в курсе вообще, что это за план, о котором говорит Алексей Арестович, и что он, собственно, предусматривает? Ну, з приводу цих кластерів, що він каже, з приводу цих нових старих домовленостей, ви знаєте, по великому рахунку, незважаючи на те, що він займає дуже поважну посаду зараз в тристоронній контактній групі, я би не відносився серйозно до того, що кажуть Олексій Арестович, бо він він змінює свою позицію. Но это же официальное лицо. Ну, офіційно, ви знаєте, я думаю, що в цьому випадку він висловлює свою позицію, бо ну, давайте пригадаємо, що казав Кравчук ще нещодавно. Що зараз каже Кравчук? Що нема шляха мирного вирішення питання на Донбасі, тому що Росія не йде ні на які перемовини. Це каже керівник трьохсторонньої контактної групи. Но помните, на прошлой неделе Ермак говорил о том, что вот такой же план есть, он разработан Германией и Францией, доработан Украиной и ждет всего лишь подтверждения со стороны России. Розумієте, Германія, спочатку Франція, потім Германія, нам вже пропонували різні плани Штайнмайєра, ну і так далі. Тобто, я думаю, що ці плани, вони полягають в тому, що ні Германія, ні Франція не хоче, щоб почалась якась ескалація, велика ескалація в Україні з Російською Федерацією. Бо їм треба буде в це втручатись. А вони в цьому не зацікавлені. А така угроза є, по-вашому? Я вважаю, що в цій групі, в групі, де Україна, Франція і Німеччина, ну, в нас союзники тільки один – це Сполучені Штати. А есть такая угроза полномасштабного вторжения России в Украину и такая вот серьезная эскалация на Востоке? Ну, по-перше, ескалація вже почалась. Я кожен ранок розмовляю з хлопцями, і та інформація, яку я отримую, вона відрізняється від тої інформації, яка є офіційною. Там зараз ведуться бойові дії, які можна порівняти з приблизно 15-м роком. По-друге, ви тільки що процитували Пескова. Ну, це починалося з того, що вони хочуть захистити рускоязичне населення. Тому, якщо він це вже каже, ну, це вже не сигнал, це вже дзвони дзвонять. А почему? Почему вдруг они могут пойти на эту эскалацию? Я думаю, що ескалація буде не в Донбасі. Справа в тому, що в Криму майже не залишилось води. Води не вистачає не для мешканців Криму, води не вистачає для військових, яких тут там велика кількість. Це непотопляємий авіаносець, як вони його називають. Це велика військова база Російської Федерації. Тому води не вистачає саме на ці бази. І якщо вода закінчиться, вони не будуть, вони в пляшках не привезуть воду, щоб нагодувати всю інфраструктуру. І треба буде пробувати коридор до нашого водоканалу. І це буде, скоріш за все, ескалація на... Пане Володимир, а вы допускаете такой вариант? Или, возможно, будет ли через Донбасс и через эскалацию на Донбассе давить Кремль на Украину, чтобы Украина пошла на какие-то компромиссы в виде открытия доступа воды через Северокрымский канал в Крым? Ви знаєте, мені здається, що Путін дещо окрилений успіхом переговорів із Сполученими Штатами
плані ракет середньої і малої дальності, яку Байден без корекції підписав. І це його так надихнуло, що він тепер починає бомбити Сполучені Штати всякими ініціативами кліматичними, там іншими. Тобто він пробує вийти на прямі перемовини. І ескалація в Україні – це один із елементів підштовхування американської сторони до швидшого контакту. Ресурсів реальних для великої війни в Путіна немає, економіка валиться, і економіка, я б сказав, в більш ніж складному стані. Тобто будь-яка жорстка... От ми чекаємо, Путіну адміністрація американська дала після цих символічних санкцій 3 місяці на те, щоб він схаменувся і зробив якусь корекцію своєї політики. Тому він пробує якраз зіграти на підвищення ставок, що він зробить аж занадто великі поступки, наприклад, в українському боці. На українському напрямку. Скажу інше. Україна стійка по своєму характеру, українська економіка адаптувалася до цих умов, не дивлячись на цей дикунський менеджмент імені Зеленського. Але, принаймні, ми знаємо рецепти, як цьому всьому протистояти. Виживати без Росії, освоювати нові ринки, нові види продукції. І попри все, наприклад, попри провал держоборонзамовлення, все одно військово-промисловий комплекс український досить стійкий. Мало того, тут ще й відкладений попит може дати нам якесь зростання. Нам є що протиставити і є чим протистояти самим, але чому я кажу, що великої ескалації не буде? Тому що Путін прекрасно розуміє, що в даному випадку з обранням Джозефа Байдена воює не Україна, воює цивілізований світ. І Путін воює не з Україною особисто. Україна стала частиною західного світу. Що б хто не казав, особливо медведчуківські шавки всілякі, Україна вже є частиною західного світу. Пане Олексію. Важко не погодитись. Я підписуюсь під цими словами. Дійсно, ми самі цього не усвідомлюючи, ми стали частиною західного світу, і повномасштабна війна, вона можлива, бо якщо Путін, якщо його дотиснуть до краю, йому не буде що робити, я думаю, що він може на це піти. Але давайте подумаємо, як дорослі люди. От зараз було багато розмов про те, що там ще заплатили дуже великі гроші за снаряди, які ми отримали там для наших гармат. Пригадайте, скільки стоїть один снаряд? Пригадали? 5000 євро. Один снаряд. Ви розумієте, скільки коштує війна? А тепер порахуйте, скільки треба грошей дати якомусь чиновнику в порівнянні зі снарядами, щоб він робив якісь дії, називаємо його навіть шпигуном, на користь Російської Федерації. Це ящик снарядів. Це набагато вигідніше вести війну, використовуючи людей. Я не хочу нікого звинуватити, таких, наприклад, як от ви приводили приклад людей, яких готували. Гібридна війна. Вона така була завжди. Завжди працювали. Всі ж там 17 днів весни дивилися, всі там захопилися Штірліцем, всім подобали шпіони. Це взагалі це було постійно. Але будь-яка війна, вона гібридна. Але інколи домінує бойова складова. Давайте, наприклад, візьмемо маленький приклад, півхвилини, Велику Британію. В них є танкові війська. У них танків в 10 разів менше, ніж в Україні. До речі, жодний танк ніхто не зміг підбити. Але вони збираються відмовитись взагалі від танків як зброєння. Тому що вони вважають, що краще ці гроші, які вони витрачають на утримання танкової групировки, 200 з копійками танків, спрямувати на інформаційну безпеку Великої Британії. Розумієте? Тобто всі генерали, як кажуть, готуються до війни, яка минула. Пригадайте Другу світову,
Гударян, танкові групи і конна армія Будьонного. Ну що це? Ну як це? Пане Володимире, ви что-то хотели добавить? Так, я хотів якраз в доповнення слів Олексія сказати таку важливу річ, що коли ми хочемо, щоб нас підтримували, то ми повинні робити дуже, ну, скажімо так, жорсткі санітарні дії по оздоровленню Збройних сил, по оздоровленню оборонного сектора. Дивіться, 7 тисяч силовиків в Криму перейшло на бік ворога. Хто із керівництва цих силовиків був покараний? Де була контррозвідка? Де була Служба безпеки? Тобто жоден із тих керівників, хто приймав цих людей, хто керував цими людьми, хто в них не побачив зрадників, залишились непокараними. Жоден. Для того, щоб Так большинство из них то ли осталось в Крыму, то ли просто сбежало в Россию. Их физически привлечь Але в к них були ответственности сложно. керівники в центральних органах влади. Тепер дехто з них ходить гордо, блискає депутатськими значками. Чому по них розслідування ніякого не велося? Коли ми хочемо, дайте нам джавеліни, американці кажуть, заберіть агентуру російську Збройних сил, а потім будуть вам джавеліни. Ви розумієте, коли у нас працює міністром оборони громадянин Російської Федерації, з якою у нас є певні питання, а ми цього не помічаємо. Якщо в нас в Службі безпеки працюють відверті російські агенти, ми цього не помічаємо. А потім дивимося, як це так сталося. Так отак і сталося. Зараз вийде фільм про вагнерівців. У нас зірвалася дуже важлива така операція, яка могла вийти в історію. В підручники по розвідці зірвалася операція, бо була витік інформації був десь з вищого ешелону власті. Не хотів ображати когось там, чи це було з кабінету президента, чи там хто якісь причини називати. Ну це витяг був з вищих штабелів нашої влади. Там є люди, які не просто проти України, вони відверто працюють на ворога. А потім ми дивимося, чому тому що треба цим займатися, треба будувати контррозвідку, треба будувати контрдиверсійні групи, треба займатися, ну це раніше називалось політична підготовка, це треба займатися цим в Збройних силах і взагалі на телебаченні не... Пробачте, що за емоції, але це болить, тому що ми бачимо, скільки людей зраджують, і ми розуміємо, що ці люди, які зараз начебто кажуть про українські гасла, ну як ви вважаєте, оці люди, ну, наприклад, Медведчук, якщо зайдуть російські танки десь, борони Божа, десь в Чернігів, він підніме триколор чи візьме калаш в руки? От що він зробить? Як ви вважаєте? Ну, по-моему, ответ очевиден. Це риторичний вопрос. Ми це знаємо. Але він продовжує бути депутатом, продовжує працювати, ходить на ефіри, щось розповідає. Ну, дякувати Богу, закрили. Це хочу подякувати. Це, не знаю, це Зеленський сам придумав, чи йому підказали, але ну це... Хоча у нього такі половинчаті, дуже такі дії. Він з одного боку закриває канали, тому що вони співпрацюють з терористами, а з іншого боку жодних кримінальних справ ну це ж, пробачте, це має бути відкрите кримінальне провадження. Ну, может, просто пора уже спустя 7 лет принять закон о коллаборантах хотя бы? Ви знаєте, його треба прийняти, але от я думаю, що це краще пан Цибулько скаже, бо його треба прийняти, але це просто закон про колаборантів, просто от закон, от називається закон про колаборантів. Це дуже погано. Це має бути закон про колаборантів, який забезпечить нашу боротьбу з колаборацією, забезпечить так, щоб не постраждали невинні, щоб це був проработаний, нормальний, а це влада така сьогодні, там такі фахівці, що вони, на жаль, цього, вони, ну, от знаєте що, я коли дивлюсь на роботу цієї молодої, вона там, нової команди, мені от хочеться сказати, хлопці, нічого не робити. Ми знаємо, що ви нічого не вмієте, ну краще нічого не робити, от менше нашкодити, просто нічого не робити. Дякую, пане Олексію. Чохсаголос. Пане Володимире, почекайте, будь ласка, ми попрощаємося з паном Олексієм. Дуже дякуємо вам, пане Олексію. Чохсаголос, військовий експерт, ветеран російсько-української війни. Воно болить, тим більше. Так, я розумію. Нас теж болить. Так, я розумію. Дякую дуже, пане Олексію. Чохсаголос. Олексій Гетьман був з нами на прямому зв'язку. Пане Володимире, я слушаю вас.
Пане Володимире, чуєте? Так, так. Да, вы хотели добавить реплику, я вас слушаю, если нет, то я пойду дальше на другую тему перейду. Насправді ситуація ж в іншому. Ситуація в тому, що, наприклад, призначені Зеленським люди, наприклад, комітет по розвідці, супроводжувалося зливом не одного випадку з вагнерівцями, а цілих 3. І ніяких розслідувань в цьому плані не ведеться. Жодну людину не відсторонили навіть тимчасово від виконання повноважень. Це означає, що нам схарчовують такі імітаційні управлінські дії, імітаційну боротьбу за державу. А тим часом в суспільстві ж довіри ні до Зеленського, ні до його команди не зростає. Люди все більше підозрюють, що він лицемірить, хоча і вдає себе за деякими діями, нібито вже такого державника. США мы несколько раз с вами упоминали. Вот вы наверняка видели, вчера американское издание The Washington Post написало такую заметку, где отметила, что администрация нового президента США Байдена откладывает свой телефонный разговор с Зеленским, ожидая от него больших усилий в борьбе с коррупцией, от Украины в борьбе с коррупцией, ряда реформ и поддержки уголовных обвинений против олигарха Коломойского. Давайте послушаем их цитату. Нова адміністрація США намагається спонукати Зеленського боротися з повальною корупцією в його власній країні, що життєво важливо для стабілізації її економіки та збереження її хиткої незалежності від Росії. Зеленський, колишній актор і політичний неофіт, був обраний у 2019 році з обіцянками боротися з олігархами, брудними суддями і мафіозними мережами, що існують в Україні з моменту здобуття нею незалежності від Радянського Союзу. Але минулого року він відступив, звільнивши реформаторів зі свого уряду і президента Центрального банку, загальмувавши судові реформи і заходи проти олігархів. Глава МИД Дмитрий Кулеба ответил на редакционную колонку из Вашингтон-Пост о том, что администрация президента США Байдена откладывает разговор с Зеленским и ожидает от него реформ. Редакційна колегія «Вашингтон-Пост» безсумнівно має право на власний погляд, так само як українські журналісти мають право на власні погляди. Підвищений інтерес до особистої розмови президентів України та США нормальний і зрозумілий, як і кількість конспірологічних теорій, які традиційно супроводжують такі події. Сигнали, які ми отримуємо від американської сторони після ухвалення цих рішень, діаметрально протилежні припущенням американських і українських журналістів. Наші партнери вважають їх довгоочікуваними кроками, які демонструють відданість керівництва України реформам. Ігор Тодоров, професор кафедри міжнародних студій Ужгородського національного університету, приєднується до нас. Пане Ігорю, вітаю вас. Салям алейкум. Алейкум ассалям. Пане Ігорю. Тільки Ігор Тодоров. Не Тодоров, а Тодоров. Тодоров, добре. Дякую. Пане Игорю, ну что ж, как вы думаете, является ли таким негативным звоночком, сигналом то, что до сих пор не состоялся телефонный разговор Зеленского с Байденом? Если так, то что ждут американцы сегодня от Украины? Дякую дуже за питання. Передусім, я хочу прокоментувати коментар нашого міністра закордонних справ. Він абсолютно правильно каже, він дипломат. Але я дозволю дещо не погодитися стосовно того, що відсутність такого прямого контакту з новообраним американським президентом, вже скоро буде 2 місяці, як він пройшов інавгурацію, це викликає певне занепокоєння. З одного боку, ми чуємо чудові сигнали щодо підтримки наших дій по санкціям відносно Медведчука, телеканалів відповідних, підтримка України в боротьбі за територіальну цілісність в річницю Дня Криму, солідарності з Кримом.
Це все добре, але відсутність такого прямого контакту якраз, мабуть, натякає на те, про що напряму написали в газеті «Вашингтон-Пост». Тобто багато слів, санкції проти Коломойського введені, через тиждень, навіть більше, президент таки згадав прізвище Коломойського. Все це можна пояснити, але це не вписується в однозначну таку лінію Сполучених Штатів. Тобто або. Якщо такого не відбувається, то і поки що нема про що говорити. Тобто оці чудові реляції прес-секретарки президента про такі фантастичні успіхи в боротьбі з корупцією, ну все це бачать і чують в Сполучених Штатах, і я думаю, оцінюють адекватно. Тому поки не будуть якихось конкретних кроків, помітних, то розраховувати на такий прямий телефонний контакт, мабуть, недоречно. Пане Володимире, а ви як думаєте, коли нам ждать такого телефонного розговору? Ну, дивіться, Україна ж абсолютно парадоксальна країна. Через 2 дні після інаугурації президента Байдена українська прокуратура відкриває справу проти Байдена і Порошенка. Ну, після того ви хочете, щоб з Україною хтось мав справу? Чи Зеленський зробив оргвисновки по тих людях, що прилаштували? Ну, я не впевнений, що це без його відома робило. Тобто це американці такого кокетування не розуміють. Це з Росією можна кокетувати так. Американці більш відповідальна країна, і політичний клас американський більш відповідальний. Україні чітко демонструють її місце в колі цивілізованих західних країн. Україна стає частиною Заходу, і саме від українського політикуму вимагається зробити безсумнівні кроки назустріч цим пропозиціям. А Зеленський почав з ревізії політики Порошенка. Він почав розвертати країну, ну, якщо не в проросійський бік, то в міжчастя, скажімо так, підвішувати країну без вибору, створювати незрозумілу ні для військових, ні для політичного класу ситуацію. Куди ми рухаємося, якою є цілі політичні країни. Хоча він не ревізував принципово, наприклад, вибір України, який в часи Порошенка був внесений в Конституцію, мається на увазі ЄС і НАТО. Так. Але він уповільнив кроки в бік Європи, уповільнив кроки в бік НАТО і зробив кілька поступок Росії, що зразу насторожило наших партнерів на Заході. Тому йому чітко дають час, аби він став на зрозумілу лінію, прогнозовану лінію поведінки. Дякую дуже. Пане Володимире, Чохсагол, Володимир Цибулько, політолог, був з нами на прямому зв'язку. Пане Ігорю, дуже дякую вам. Спасибо большое, что подключились к нам в ефір. Ігор Тодоров був з нами на прямому зв'язку, професор кафедри міжнародних студій Ужгородського національного университету. Ну а я с вами прощаюсь. Но вы оставайтесь первым крымстарским телеканалом АТР. Буквально через несколько секунд эфир продолжает информационная программа «Заман». А далее в этой студии вас поприветствует мой коллега Айдер Муждабаев в программе «Прайм». Не пропустите, Коршкевич.